Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, до цій порії цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашим гостем стане людина, яка вже була в цій студії. І якраз через зовсім невеликий е дитинок часу. Після цього вона поїхала на передок, на саме нуль, де вона і перебувала майже весь цей час до того моменту, от поки ми зараз знову можемо поспілкуватися. І перебувала ця людина ніде в іншому місті, окрім як, напевно, найгарячішому місті Українського фронту. Це, звичайно, напрямок Бахмут Солидар. Ну, Бахмут, давайте так це скажемо, це буде більш правильно. От і це людина це парамедик, людина, яка кожен день бачить, що таке війна з її найбільш страшного боку. Давайте називаємо це так. І це Влад Чумаченко, керівник групи тактичної медицини «Північ». Привіт. Доброго. Дякую дуже, що знайшов час зайти до нас в студію. Це велика честь поспілкуватися. От, звичайно. Ради, дякую, буду. Багато що спробувати питати про Бахмут Солодар. Звичайно, відповідати я думаю, будеш те, що зважаєш за потрібне, це само собою. Це я, скоріше глядачам і слухачам. Пояснюю, що не на всі відповіді, на жаль, зараз треба відповідати так, би як нам може хотілося, чи там хтось очікував. Ну, все. Е, ну напевно, задам просто дуже питання. Таке це значить скільки ви там були без перерви? От ваша група е, ми насправді з часу нашої першої зустрічі багато де побували mm -hmm. і харківський напрямок, і там і ще mm -hmm. і різні напрямки. А на Солодарському напрямку були ми три mm -hmm. на Це <гум> достатньо, так. Я думаю, да, да, <гум> да, бо ми ж переважно більше часу навчанням займаємося, але тут виїхали саме на евакуацію, бо там дуже гаряча фаза була. Попросили про допомогу, ну і у нас була можливість долучитися, і да була чи продовжується? Була і продовжується. Просто, оскільки підрозділ невеликий, нам також час вийти було на відновлення. Бо людський ресурс він закінчується в плані там втоми, бо це ж добові чергування, досить важкі ще й морально. Ну тому що ти працюєш з пораненими. Тому вийшли зараз на відновлення. Задачі виконуємо по навченню, і повертаємося. План такий туди ж. Да, да, я думаю, два-три тижні ми будемо там відпочивати і працювати на тему навчання з тактичної медицини, і потім знову на евакуацію. До речі, хотів спитати з нашої останньої бесіди, чи не збільшилась кількість людей в вашому підрозділі? Тобто, може вам ну, щоб ви могли рятуватися, може, якимось чином збільшується потроху, бо люди, з якими ти готовий виїжджати в небезпечні райони, ну вони мають пройти певну певну підготовку в першу Звичайно. чергу і певну перевірку. Також тому це такий досить поступовий процес. Потрошку збільшується так. Ну, це хороша новина, тому що просто я маю на увазі, щоб всередині свого підрозділу могли розвиватися, власне кажучи. Так, так, саме так і відбулося. Нас е, двох парамедиків замінили по, е, посеред нашого перебування. Люди поїхали відновлюватися і замінили два інших парамедики. Це було дуже дуже вчасно. І свіжа кров, і свіжі сили це да. ну, і групова динаміка оновлюється, бо люди одні і ті самі люди, складна робота, періодично, коли з'являються нові обличчя, воно навіть морально трошки жвавіше стає. Ну, я задам таке трошки, ну як сказати, не те, що тупе, бо що це питання, напевно, більш за всіх цікавить, але, звичайно, ти на нього точно і не, і не і не можеш відповісти, і не будеш. Але ну, все-таки, як ти оцінюєш рівень наших втрат, скажімо так, на даний момент на цьому напрямку? Я не можу оцінити загалом. Ну, звичайно, різні підрозділи виконують різні задачі і на різних ділянках угу. того фронту. І тому так деякі підрозділи несуть значні втрати. Більш активні, більш небезпечні ділянки. Ці підрозділи несуть значні втрати. Бо більш активні штурмові підрозділи, які виходять в штурмові задачі, ну також зрозуміло, що вони часто бувають пов'язані тратами. Деякі з цих підрозділів досить відкрито викладають відео зі своїх операцій. Наприклад, там третя штурмова бригада угу. в телеграм-каналі можна бачити, як хлопці працюють, які задачі виконують, і навіть можна бачити, коли вони отримують поранення, як вони з цим, з цим поруються. От тому загалом рівень втрат високий, характер. Якщо кілька місяців ми говорили, що війна артилерійська, великі дистанції, характерні травми, то зараз дуже багато роботи на короткій дистанції, дуже багато автоматного бою, тому і характер поранень так трошки. Так, пішов дуже да, ну, з'явилося, да, Значно збільшилася кількість вогнепальних поранень, які, з якими ми стикалися. Це добре чи погано, до речі, з точки зору виживаємості? Та я не знаю. Це знаєте, вибачте, як в сортах. Збиратися певно, ну звичайно, що з гністрілами працювати е, трошки звичніше, бо тривалий час всі протоколи тактичної медицини були адаптовані під ситуацію на близькому сході, де переважно більшість контактів підрозділів е, НАТО і союзників це були автоматні бої. Тому там більш адаптовані і спорядження, і алгоритми, аніж до великих пораневих каналів великих ран, які залишаються. Ну, коли ти відірвана нога, що треба робити? Там? Ну Чи, там да, да, шмат м'яса вирваний з бідра. От швидше шмат м'яса. Відірвана нога там досить очевидно. От шмат м'яса вирваний і що це рана? Чи вже часткова ампутація? Ну, да. Там це дуже такі м м кордони неочевидні. Вот ну і незважаючи на те, що нам по відео показують, як наші БПЛА скидують воги на позиції. Вони да. теж вже навчилися, і такі історії також приїжджали. Поранені задня сторона ну сідниці в районі сідниць, бо людина сидить десь на позиції, і зверху закидують її вог за спиною, і там уламкові поранення сідничної ділянки спини там і так далі. Ну або живий. Ну, це всі, всі вищі згадані, живі це ті, що потрапляли на наше плече евакуації, і ми там надавали допомогу і передавали до медичних закладів. Тобто можна сказати, що зараз війна стала не настільки артилерійською, як вона була. На цій ділянці фронту. На конкретно цій ділянці фронту. Якщо ми говоримо там, наприклад, про Сумську область. Ви Ні, ну там, та, понятно. Та. На півдні, там від ділянки також залежать, але та, наскільки мені відомо, там також ще характер війни такий, як він був всі ці місяці. Бахмут солидар вони лізуть, лізуть на близький контакт, і тому наші хлопці змушені відповідати і зав'язуються там досить близькі бої. Um... Е, окей, ну і не можу не спитати, звичайно, там ти там не безпосередньо там на напередку з автоматом, але тим не менш це людина, яка туди постійно переїжджає, ти все бачиш, знаєш. Е, наскільки ти оцінюєш, тобто, грубо кажучи, от коли ми бачимо ці цифри, які дає наш генштаб, це реалістичні цифри абсолютно, тобто втрат нашого противника. Я маю на увазі? От з огляду на те, що ти бачиш, там здається так, бо людей вони не шкодують зовсім. Позиції хлопців штурмуються постійно низькокваліфікованим е, саме низькокваліфікозеки, зеки, зеки ва яких мобілізували там вагнерівці чи не вагнерівці, ну неважливо. Вони ж зношують позиції, хлопці втомлюються. Хлопці витрачають велику кількість БК, І коли вони відчувають, що десь з'явилася ця втома, вже починають працювати більш професійні е, представники. Опонента. Але м'яса, вибачте, їм не шкода зовсім. М'ясом там закидано все, вони лізуть. Дуже багато історій, в які я не бачу сенсу не вірити, бо зіштовхувалися з тим, що вони під дією якихось речовин. Ну, коли ж те ж саме про нас розповідають постійно. Абсолютно, так. Але от там історія, коли наші хлопці випадково на позиціях опонентів попили води з закритої пляшки, і одному хлопцю його ледве заспокоїли. Тобто він. Щось було у тій воді. там. Хлопці розповідали під солидаром, що великі знаходили коробки пустих цих блістерів від таблеток на кшталт. Ну наркотичних засобів. Наприклад, що це тремодол. От цілі цілі ящики пустих блістерів від трамадолу. знайшли в одному місці. А Ну, я тут, знаєте, шукати сенсу в їх вчинках. Ну, тобто, Ні, ну дивись, да. я маю на увазі, ну не мені тобі пояснювати, да. ти, ти медик. Тобто я розумію, там знаєш, всі розуміють, що є таке достатньо серйозна штука, там бойові е мотивуючі речовини, називаємо які так чи не знаю, Ну то те, там все, що містить амфетаміни відповідні, там не знаю, пірвітін, так званий, знаменитий, який був зроблений там для танкістів, льотчиків, щоб вони там не втомлювалися. Це все відомі речі. Е Аж трамадол, він же я вибачаюсь людину перетворює ну на а от там дуже схожа ситуація. Вони просто йдуть вперед. Якщо їх підстрілюють, вони повзуть вперед, не можуть повсти, вони копають біля себе, але якоїсь там іншої свідомої дії немає. у них є тільки один шлях, шлях вперед, І вони є розхідним матеріалом. Я думаю, для них це також очевидно. Може їм так простіше йти в ці камікадзе операції, ну але тим не менше, працювали з пораненим, не ми колеги-парамедики працювали з пораненим не, не, полоненим. Перебиті ноги, досить важка травма. Він не відчував болю, він ну, намагався активно комунікувати досить істерично. І через з їх слів я вже не бачив далі цієї роботи. Він кажуть, що він почував, почув відчувати біль через пару годин тільки після поранення. Під чим був там, не уточнювали, комунікувати складно, там людина була не в адекваті. Цікаво, цікаво. До речі, з того, що зараз повідомляють, так скажемо мої джерела, що останніми днями все більше і більше вже під Бахмутом діють кадрові від військової Російської Федерації. Ну, якщо їм доведу, певно, в них є якісь цілі, які вони переслідують до річниці початку початку повномасштабного вторгнення, то ну це певно, жо було б логічно, да. Тіпа взяти бахмут і сказати щось що, там, от... да якийсь галочку собі десь поставити. Ну от і е, отримати медаль за взяття чого-нібудь там куди-нібудь. Я зрозумів. Добре, ну ще трошки з того дозволу попитаю про там, хід бойових дій і так далі, з того, що можна. Е, ну, скажімо так, е, ну тобто, всі вже прекрасно розуміють е, е, хід бойових дій, що це, по суті, навіть, ну, я не знаю, це, звісно, Перша світова, але я навіть не знаю, чи, чи якась армія в Першу світову війну так воювала, як нинішня російська. Тобто, ну всі тоді кидали атаки туди-сюди, але щоб от-от просто свідомо на м'ясо викидати людей для того, щоб ну, я навіть не знаю, чим це порівняти. Хіба з тактикою штрафбатів, наприклад певно, Другої вже світової війни. М -м як ти оціниш морально, е моральний стан наших солдатів, які там знаходяться? А, ну, з того, що, ну, ну, зрозуміло, так. що будуть виключення і, там, і, і в одну сторону, і в іншу. Так. Загально в середньому робочий. Тобто зараз всім зрозуміло, що історія грав довгу, що є задачі, е які зараз виконуються саме на цій ділянці. І Якщо не провалити ці задачі, це буде запорукою успіху потенційного нашого весняного наступу. Тому настрій робочий. Всі виконують mm -hmm. робочі задачі. Мені дуже сподобалося, що багато хлопців вже навчилися. Ну там просто багато було знайомих, з якими я стикався на різних фазах війни. Ми якісь там осередок військовий, навчилися справлятися з емоціями, так складати їх в як ми це кажемо, складати в коробку. Тобто mm -hmm. зараз не можна дозволяти собі деякі емоційні стани. Треба працювати настрій робочий. От є люди демотивовані через якісь рішення командування. Є люди демотивовані через те, що вони не бачать глобальної картинки і не мають насправді на деяких позиціях бачити це. Ну, Зверху є командування, яке має бачити цю картинку. Ми маємо виконувати задачі на місцях. Загалом настрій робочий. От. Просто я чому питаю, тому що ну якби це так. Ну, скажімо так, було би е, несправедливістю не сказати, звичайно, той факт, що дійсно у нас теж є свої проблеми в управлінні військами, не будемо сильно заглиблюватися в це і так далі. Е, ну От не було у тебе е, таких людей, там, зневірених, які там не хотіли воювати і так далі. Ну, я розумію, що їх не більшість, але все одно. Чи були? ти зустрічав таке? Були, да, були. А ш, як ці люди, чим вони мотивували там свої якісь дії? чи, чи ну, без Таких дії? людей було, там, контактів було буквально там. Три-чотири людини це поранені були чи це поранені і не поранені. Mm -hmm. Ну там ми на таких місцях стоїмо, там кочують великі кількість народу, і ми виїжджали там кілька разів. І на перше плеча евакуації. Mm -hmm. е, перше, ну це суб'єктивно. Мені здалося, що це втома, бо там були люди, які не відходили на відновлення досить тривалий час. Це просто банальна фізична і моральна втома uh -huh. від постійної подібної, подібної діяльності. У деяких там незгода з позицією командування відносно задач, які до uh -huh. них доводять, uh -huh. а, і питання до комунікації. Ну, але мені здається, що це проблема. Ви розумієте, коли я комунікував ці, деякі ці речі з нашими там, медичними директорами і менторами зі Скандинавії. Вони відверто сказали там у людей досвід кількох вже військових конфліктів, збройних по різних частинах світу. Каже, це проблеми будь-якої активної армії. Не буває ідеальної комунікації, не буває ідеального злагодження, і ну ці проблеми вони завжди є. Просто зараз ми найактивніші в світі, і такого масштабу не було вже досить тривалий час. Тому, звичайно, що ці хвороби, хвороби такого експансивного росту армії, вони будуть наявні. 100%. Добре, от твоє враження знову ж таки, з того, що ти сам бачив, з того, що там люди говорять. От Дуже багато, на жаль, такого моменту. що... Хоча, ну, окей, але мені все одно здається, що в тилу дуже багато людей недооцінюють, я би сказав, те, що відбудуть певні метаморфози, які відбулися з нашим ворогом, Тобто, з одного боку, звичайно, мотивації сильно воювати у них не збільшилось абсолютно і навчання. Але вони вчаться воювати. Вони розуміють нашу тактику, не багато що у нас прийняли. Ну, Про БПЛА ми вже сказали, що це їм багато. У них дуже багато БПЛА друзі, з'явилося, Китай їм в поміч. От, і решта. от наскільки от вони з твоєї точки. Точки зору краще навчились воювати, чи не краще, чи це просто закидання м'ясом, чи як. Ну, от, що змінилося за оці 2-3-4 місяці з твоєї точки зору? Ну вони почали розуміти нашу стратегію і почали в деяких моментах наперед вгадувати деякі наші вчинки. Тому нам також доводиться зараз вчитися і перебудовувати деякі речі. Ну але це з позиції медика, це така mm -hmm. досить Ні, ну, звичайно. ну знаєте, там. Там умовно диванна експертиза. Там, е... З приводу мотивації тут згоден абсолютно. От просто вони почали розуміти наші більш сильні сторони, нашу роботу там малих груп, наші, нашу гнучкість, нашу готовність до імпровізації і в деяких моментах почали там наперед вгадувати певні дії. І насправді їх стратегія відносно відносно наших частин вона не змінилася. Вони просто вгадують, де буде там активна діяльність якась і закидують цю точку або артою, або м'язу. Тобто там далі все працює тільки виключно на, на масу, тобто якоїсь там видатної стратегії, принаймні, принаймні я не побачу. Спочатку воно закидується просто великою кількістю або того, або того, а потім, вже, якщо ми там послабили позицію в цьому місці, вони пробують штурмувати цю позицію. Ну, Тобто, грубо кажучи, ну то, понятно, що я так от хочу пояснити людям, що по великому рахунку ці кричать наступ, от там всі бояться там, але по великому рахунку наступ уже почався. Нас то почався з того моменту, коли вони почали активні дії в районі Солидару. Наступ іде е, на там я навіть перестав заходити на діпстейт, бо коли ти там, ти розумієш, що там 400 метрів за добу кілька разів переходять з рук в руки, і ці карти на діпстейт вони ну, не є там не достатньо. Да, да, достатньо інформативно. Настільки динамі, динамічно змінюється ситуація, що ну, от, наступ іде. Наші лінії оборони тримаються, хлопці розуміють, для чого вони там, хлопці розуміють, для чого вони відходять, для чого вони наступають. Ну, і оце головне, там, там іде робота. Там іде робота по стриманню ворога, яка дозволяє нам тут в тилу домовитись про Абрамси, Леопарди, навчитися ними керувати, сісти на них і потім виконувати якісь вже більш серйозні задачі. Але ну, це, це все написано кров'ю тих хлопців, які там зараз працюють. Ну, і там. Добре, от не можу тебе не спитати такий момент. Багато хто говорить, що, скажімо так, ну от дуже обережно, звичайно, щоб не не, не розказувати зайвих речей, але що, грубо кажучи, от ті січневі помилки, які, власне кажучи, призвели до на жаль, того прориву в Солодарі, який росіяни свого часу змогли зробити десь в першій половині січня, напевно, так. Ну, нібито вже зроблені певні висновки, що стало зараз краще. Це так чи ні? Поза твоїм не думки? можу сказати. Я не настільки глобально бачив ситуацію. Тобто був якийсь рух. Потім ситуація стабілізувалася, і я суджу виключно з кількості поранених От, власне. І що хлопці казали, коли виходили звідти про характер поранені, характер боїв, в яких вони, вони були. Тобто, ситуація в якийсь момент був рух активний з тієї сторони, активні стримуючий дії з нашої сторони. І, звичайно, це супроводжується більшою кількістю поранених, і потім воно потрошку, потрошку на щастя, зменшилось, і ситуація стабілізувалася. Ну, от так картина виглядала з моєї робочої позиції. Угу. Але там я ж кажу, що за глобальною стратегією я намагаюся е... мене немає причин не довіряти після тих операцій контрнаступальних, які ми побачили, там великому командуванню. А я думаю, що є якась глобальна картинка, і якщо ти хочеш бути ефективним, будь ефективним на своєму місці, виконуй свої задачі. Сто відсотків. Е, якісь, от, я не знаю, ну найстандартніше питання, звичайно, на ефірі. Якісь от, під час у цієї ротації останньої твоєї Бахмуто-Золодарської, скажімо так, найбільш такі якісь моменти, які запам'яталися, врізалися в пам'ять, що будь-що, якісь може враження, може люди, там, якісь обставини, ситуації, будь-що. Mm. Ну, мені завжди складно. Я розумію. Да, мені завжди складно, коли це стосується цивільного населення. бо я рахую, що якщо людина комбатант, вона ментально готова до того, що може статися, і багато з хлопців. В такому міцному моральному стані, навіть коли отримують поранення, спокійно, там, там що буде з рукою, як ти думаєш, як затягнути турнір. Ну, нормальна така військова балачка йде на евакуації, ти працюєш і розповідаєш, що бачиш хлопців, який розуміє, що це могло з ним статися і сталося. Були евакуації поранених цивільних? Ну, це завжди складно. А що вони там роблять? Тут поясни мені, будь ласка. Я не ну, мені Якого складно. біса вони, от, от ти мені поясни, як я, от коли пам'ятаю, в Солидарі вже там таке несеться, і там якісь бабушки, дідушки, ти думаєш. Що ви там робите? Ну тобто, я розумію, коли люди це могли не розуміти навесні минулого року. Влітку. Ну... В січні 2023 тисячі і лютому? <свят> мотивація не змінилася. Це там, моя хата, мій світ. Я не ну, уявляла життя. От бабуся ми вивозили. Вона жива здорова. Це просто ми зміну здали і попросили нас підкинути її до соціальної служби, яка займається там <свят> людьми, яких евакуюють розселенням. Там поліція питання деякі ставить. Ну бо розуміємо, що різні люди можуть перетинати кордон таким чином. А, ми вивозили і це просто її світ. І вона не розуміла, як покинути свій світ, своїх курей, там свою собаку. І розраховувало до останнього на, на якесь там диво. На якісь покращення, диво і так далі. Да. Е, на що розраховують, ну, на що розраховують інші, там мотивація щоразу різна. Наприклад. Е, ми чекали, що ви сядете за стіл перемовин. Кажу, ну, які у вас були предпосилки? Ну, у нас там російське радіо, от Російське Радіо нам сказало, що скоро переговори. Ну кажу, так ви пробуйте слухати українське, там є позиція абсолютно чітка, що переговори почнуться лише після звільнення наших територій, ну і так далі. А там або ви маєте розуміти, що ви для нас всі однакові, що ті, що ті. Я кажу, ну добре, а чого ви тоді пішли в нашу сторону, не в ту? Ну, тобто різні люди. Є, є гарні, добрі люди, які розмовляють українською мовою, навіть у яких є там родичі на Полтавщині, які були щасливі чути, що їх родичі вийшли з-під селудару, але до останнього трималися там ну там, молодий хлопець я з пораненого віз, У нього там щось він сказав, 36 курей, щось таке. От не міг кинути 36 курей. Не міг і все. Ну, от. Це для мене, от, напевно, найбільше запитання. Ну, я не хочу абсолютно там казати, хоча. У мене ну, ціле гроно історій. Я, звичайно, про місцеве населення різне, дуже на Донбасі. Є історії, які я до кінця війни розказувати не буду. Так, сам, сам. сам розумієш, yeah. да. і, на жаль, це історії про те, як місцеве населення. Залишалося, щоб дочекатися руських і наводило і... та вистачає, просто не хочеться це да. Я думаю, що ці відтінки темні вони зрозумілі зараз будь-кому, хто слідкує за перебігом бойових дій. А, ну але ж кажу, що найскладніше те, що Запам'ятовуються успіхи, запам'ятаються, коли ну є поранені, яких тобі передають, ти робиш базову якусь роботу, але вони, вони стабільні, їм гарно надали допомогу на першому етапі. Вони стабільні, ти там щось. Допомагаєш на плечі евакуації, передаєш медикам. Але тобі стабільна людина з адекватною допомогою. Були випадки, коли які обурюють мене, і е, коли нам передають людину з пораненнями, з якими можна було працювати, але допомога не була надана на першому плечі евакуації або була надана не за протоколами. І легкий поранений. За ці 15 хвилин стає супер важким. От у нас був приклад поранення шиї, вузлове поранення. Тобто його затампонували, але геть погано, його забандажували, але геть погано, і людину ще на перше плече евакуації поклали на спину. І коли нам передавали цього хлопця, він був в дуже важкому стані. То, то крово, ну, втрата, втрата продовжились, він втратив свідомість. Він лежить на спині, там пригнічується дихання у такому положенні. Ну ну і ще й кров да, ну, то, то стан був дуже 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 важкий. От і витягати таких. Ну, я, він вижив на нашому блочі евакуації, але він дуже був важкий, тому я не можу там заявляти. Я не знаю, що було з ним, на жаль, далі, з цим хлопцем, яка була подальша його доля там в госпіталі і в стабілізаційному центрі, бо ситуація була важка. Тобто ми передали з показниками. ну Це, от, на жаль, все, що ми змогли зробити, ми зробили, але обурює, бо. Це базові навички, це навички, яких мали навчити, мали навчитися. Бо я також пояснюю хлопцям, що ну, мільйон армія ну, не встигне держава вас всіх підготувати. Да, Ви мав самі, самі шукайте інструкторів, шукайте таких, які ми дзвоніть, пишіть. Ми приїдемо, навчимо або скажемо, хто приїде. Але ну, треба проактивно мати якусь. Ну, до речі, повертаючись до е, історії, е, ну, скажімо, успіху ваших медичних. Е, Ну, от за все-таки от, за останні три, оці от, тижні, які ти провів в цьому пеклі. От найуспішніша якась от, така ваша медична історія? Був хлопець з черепно-мозковою травмою, без свідомості, з проблемами з диханням. Доїхав, і було дуже цікаво. Ми стабілізували, виконали там деякі маніпуляції. Стабілізували, довезли, передали. І потім я ну, було максимально цікаво, навів справки. Він прийшов в свідомість живий, і здоровий. О, ну, все, да, да, да. І це е, я завжди кажу, що це проблема інструкторів з тактичної медицини. Вони роблять добро і кидають його в воду. Вони не бачать результати, вони не бачать успішно накладених турнікетів. І оце також для тих, хто працює на евакуації. Насправді я на собі відчув, наскільки це важливо про деякі випадки от, дізнаватися, що ти щось робив. А потім воно вилізло в те, що там додому повернеться там батько, чоловік. 100%. Не те, що там теоретично, а теоретично зрозуміло, 100%. Це була така евакуація, досить, досить. З якого бойового підрозділу можна спитати чи не треба? Е, ні, не треба. Да. Цей підрозділ працює там і да. І... Побажати йому удачі як тільки можна, да. хай працюють далі. От. Подобаються мені надихали евакуації, коли складні поранення, реально складні поранення, дуже складна поранена рука-нога, але класно накладені турнікети, людина адекватно себе поводить. З служивцями прямо, так? Да? Один собі наклав, як він казав, другий одразу продовжився обстріл, другий йому вже накладали на ногу. Одразу я його завантажую, він у мене. Там перевір, будь ласка, турнікети. Ну, тобто, я кажу, ти тренінги проходив, да, в нас читали так м'єт, я ну, от все там розумію і так далі. Пропустили одне поранення, але воно вже було не таке принципове. Всі принципові поранення наклали турнікети, передали нам, а з дрібними і з цими вже ми попрацювали на плечі евакуації. Ну це прям приємно, коли ти розумієш, що людина, якби поряд не було побратимів, він був би загиблим. Але від от він тут, він балакає, він розуміє, що з ним відбувається. Як я завжди кажу, що проходження. Тренінгу з тактичної медицини це не тільки про те, як врятувати. Це і про те, що з тобою буде, коли тебе буде поранено. Ти розумієш, що турнікет буде боліти, ти розумієш, в якій позиції тобі краще лежати, щоб там були відкриті дихальні шляхи. Ти розумієш, куди тебе, хто, як буде передавати, і так далі. Тому це історія не тільки про порятунок, а й про, про поведінку у тебе як пораненого військовослужбовця. Добре, тоді скажи, будь ласка, ну я розумію, що ти, звичайно, не можеш оцінити всі Збройні Сили, вони дуже великі зараз і всі там наші силові структури, але ну, от, за твоїми враженнями. Абсолютно, поки що так ну, от, на око. От в відсотковому значенні, скільки, скажімо так, наших військовослужбовців реально шарять по тактмеду? Тридцять. Тридцять так, шарять, сімдесят. Ну, це суб'єктивно з, з, да, з власного досвіду. Тобто. І тут також питання, тобто є які шарять, але шарять якусь одну виключно маніпуляцію. Наприклад, от ми вміємо а класи накладати турнікет. турнікет. Добре. Ну це вже а якщо, в... да, а якщо це поранення в плече? От або шия, ту, за яку я казав. Тобто десь там пробіл, а тампонування це досить проста процедура. Просто треба пройти тренування, і вона має бути такою ж навичкою, як і накладання турнікету. Турнікет наклали добре, а тут трошки там зальот. Але це, на жаль, ми обрали. Вектор розвитку, вектор руху в НАТО. Ми обрали стандарти натівські, як такі орієнтирні, які орієнтуємося, але все одно впираєшся в старовєрів, які там приїжджають, вони кажуть, от ви їх турнікети навчіть накладати, а інше все медики зроблять. А потім зводного медика немає, бо він був не на бо він був поранений, бо він був контужений, а ми вміємо тільки турнікети. Ну тобто система працює, коли Я не розумію, В сміслі тобто люди не хочуть вчитися, не хочуть вчитися самі. Так, буває таке, що ми там звертається військова частина, кажуть, ну проводіть навчання. Кажу, треба от стільки-то людей і не більше, бо буде неефективно. Краще два дні попрацюємо. І треба стільки-то годин. Що ви будете робити стільки годин? Кажу, ну як? Він каже, так дайте їм аптечку, покажіть, що куди там прикладати, і все. Там півтори години. Кажу, півтора години це тільки поверхнево про турнікет поговорити. А, ну так от нормально. Кажу, ну, ну нормально, є стандарт. Більше того, є наказ, там, що всі мають відповідати цьому стандарту вже. Він перекладений навіть представниками стандарту на українську мову. Ну, тобто, Окрім бажання, бажання відповідати цьому стандарту і вчитися, більше нічого не потрібно. Оце прям для мене дивно. Тобто є ще люди навіть в армії, які не розуміють важливість того, що ти можеш себе врятувати. Так, бо є військові, такою не знаю, не можу сказати старої закалки, в яких є чітка лінія поведінки, що от всі оборонні або штурмові операції, озброєння, оце пріоритет навчання військових, а все решта це якісь другорядні питання, і це стосується на жаль, не тільки так м'єдо там того ж радіозв'язку або того, ж там орієнтування на місцевості. Від а, орієнтування на місцевості це не має бути одної частини. Ну от ти, з цим стикаєшся. Це така я не знаю консервативна певна модель поведінки. Що от хай вони вчаться там стріляти, штурмувати, обороняти, а це от там такмет півтора години, там топографія, там, година. там. Ну це дивно, враховуючи, що зараз тим більше з такими боями, як зараз, так це просто ну, це виживаємість, мені здається. Ну, це і це не загальна картина, це такі виключні випадки, які просто врізаються в пам'ять через те, що вони ну, такі кричущі. А окей, з, тво, з твоєї точки зору, якщо ми говоримо про командування вище, середнє, як воно ставиться до розуміння тактм'єду? Тут, так тут по-різному. Загалом, абсолютно всі розуміють, що це потрібно. Просто кожен на своєму рівні і на свою глибину проникнення. Загалом майже в кожному підрозділі проводили такмет. Але ще немає сталого способу вимірювання якості. Хоча ну, він формально існує. Є таблиця, людина uh -huh. пройшла базовий курс, здала іспит, і от там є там, галочки: ставиш: оце він зробив, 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 це не зробив. Uh -huh. Все, от у тебе є KPI. Але настільки великий запит на інструкторів, що дуже багато людей нарікають себе інструкторами. Сертифікацію і без, але тиражують не якісь системні знання, а це ми називаємо тиражують власні помилки вижившого. От я воював, я, я так зробив, я попустив собі турнікет і вижив. І тому я вам розповідати буду саме так. А коли я кажу про стандарт, я кажу про доказову медицину. От В чому перевага цих всіх стандартів і протоколів? Це доказова медицина. Статистично більше людей ну, вижило, да. Да, тому що вони працювали за таким протоколом, а не працювала так, як їм там здалося от ну поступово поступово це це змінюється поступово Боки Командування що. це розуміє чи ні? Тому що ну це ж звісно, дуже важлива історія. Ну, от. По різному, в більшості випадків, зараз настільки вже швидкий доступ до інформації про якісні протоколи і якісні навчання стик'яду, що загалом так. Там СБУ зняло там, цикл відеоуроків. Зараз він там пролетів по всім mm. телеграм-каналам, фейсбукам і так далі. І там, там, ну, те, що я принаймні дивився, там все, Полково, все ок. Да, там питання до дрібниць, але це ну там кожен інструктор завжди буде питання до диявола, який ховається. Деталях, але загалом толково там ти не мика. зняли до мали ці де також там є якісь там, ну, але sorry. це комікс. Я, я завжди кажу, що ви не зможете навчитися не по ролику СБУ, не по коміксу. Ти не мика, але це робить так, що вона десь у тебе завжди отут. Що треба приділити цьому увагу? Треба про це пам'ятати. Такі тригери, які тобі нагадують, що це важливо, треба до цього повертатися до цих тренувань, так м'ядам. Дуже цікаво. Скажи, будь ласка, ще такий момент. Знову ж таки, ну, ми вже з тобою говорили, це на нашій минулі зустрічі, але ну, черговий раз не можна не задати. Порівняти, ну, тому що ти. Динаміці треба порівнювати постійно, скажімо так, рівень е медичного забезпечення військовослужбовців Збройних сил України і наших ворогів. І Мені, так, так. В цю рта... Мені більше, коли ми на навчання їздимо, ми приїжджаємо десь там близько до лінії фронту, і от нам хлопці пруть. От, подивіться, ми таке знайшли таке. Ну, на позиціях ми були, знаходили там їх джути, угу. аптечки. Есмарха, це і е ІПП там в новій упаковці, але, по суті, там старого зразка. От. Зараз у мене не було можливості порівняти, бо через мене жодного там Полоненого не пройшло, а коли я був на позиціях, було не, не до, до того, да, м'яко кажучи. Але загалом картина от така сама, тобто є якісь там умовні зеки, мобіки, чмобіки, називають як завгодно. У них там були, хлопці показували відео, вони йдуть в штурм навіть без бронежилета. Просто чотири магазини. На якісь РПС, і вони йдуть штурмувати позиції. Ну, і певно, що й там два есмарха десь по кишеням розпхав, і все. А є ті ті, там, хто виглядає і екіпірований більш професійно. Тому в динаміці складно, бо там найскладніша ділянка фронту зараз. І якщо там є якісь там елітні підрозділи, там рекси, Їх... Ну, кажуть, що вже з'являються. Так, да, то вони зараз там. Мене вилякає інша історія. Що з цих чмобіків. 200 ти вбив, 201-й вижив, і він повернеться і навчиться на своїх помилках. І от щоб не вийшло так, що ми їм зараз натренуємо ще із цих чмобіків, там, якусь там армію, яка зможе. Принаймні, щось робити. А ну, вони але... на це і розраховують? Так, да, Але це статистика, математика тут да, на це і розраховую. Ну, Тут є інший аргумент, я тобі скажу контраргумент. Справа в тому, що завжди, коли такі от бойові дії, як пояснюють розумні люди, то все-таки вони в першу лінію, ну, понятно, там зеки-зеки, да, але все одно ставлять наймотивованіших. Далі, ті, хто йдуть в другі, треті хвилі, вони далеко не настільки мотивовані. Тобто, що ти порядам трупів, це нікому не подобається насправді. Ну от кажу, що да. Є, є там про динаміку медичного забезпечення говорити мені складно там. А нашу, нашу, нашу. Окей, давай про нашу. Їх... А... Офік, наша. От от ви знаєте, тут дуже така показова картина. Ти береш підрозділ, от, ну на жаль, суб'єктивно з моєї точки зору. Відкриваєш Фейсбук-сторінку. От є фейсбук сторінка підрозділ веде якусь активну піар-кампанію, веде якусь активну співпрацю з волонтерами, забезпечення або чудово, або більш-менш. Є підрозділ, якому держава має видати, тобто в нього немає якоїсь відкритої комунікації, він не готовий до сучасного спілкування з соціум з волонтерами. Починаються проблеми. Нам видали китайські турнікети. Ну окей, хлопці, ну ви ж розумієте, що це китайські турнікети. Та розуміємо, так навіщо ви на себе це повісили? Та, треба було, поки ви були там на відновленні, приділити увагу зв'язатися з волонтерами. А якими волонтерами? А дайте телефон і кажу, ні, це от 12 місяць війни. Це так вже не працює. Є Фейсбук. Просто пальцями набираєш, і тебе закидує Фейсбук фондами, які готові співпрацювати по запиту без запита там і так далі. Тобто зараз головне це наявність мотивації підготуватися до цього. У мене тут немає питань. У мене особисто немає питань до держави в країні. Війна. Мільйонна армія, я не вірю в те, що держава зможе забезпечити всіх такими умовно для армії другорядними питаннями, як там аптечки. Ну, умовно другорядними. Автомати, БК, Абрамси, оце перше, першочергове. Це а, буде. Да, Їжа а, там. Да, о, до речі, па які там, я, яких тільки вже не їдав. Там, Американські, британські, наші, все можна їсти, все. все. О. Але отут ну, треба бути проактивними. Є підрозділи, і ти от так воно і працює. Заходиш, о, є телеграм-канал в підрозділ. О, якийсь збір на турнікети. О-о-о, все зрозумієш, і ти дивишся по хлопцям, вони вкомплектовані. Є підрозділ, який розраховував там, на те, що держава все видасть, держава щось видала. Китайські турнікети? Це буває інколи китайські турнікети, інколи буває там. Наші, наші турнікети не сертифіковані. Там. Є там визнаний турнікет, яким користуються багато років завнятого нашого виробництва. А, а є багато всього, що виникло за цей рік, і воно, на жаль, ну. Ну, зрозуміло, а з точки зору рівня підготовки медиків, саме от не вас, парамедиків, а медиків, ну от військових медиків, що скажеш? Також ну бачили різне, бачили медиків, які власну некомпетентність виправдовують стресовими факторами. Бо я питав, прямо кажу: ви ну, дивіться, що відбувається, чому немає другого турнікета. Ну, там, ти, ти не розумієш, там було там таке, я там, от, що встиг зробив, вам привіз, я кажу, ну так це не виправдовує незупинену кровотечу досить суттєво. Це треба було зробити, як тільки ви відійшли там, на умовно безпечну від, відстань від червоної зони. А, ну, окей. А є медики підготовлені, які передають поранених, доповідають тобі за встановленими там міжнародними протоколами, що такий то поранений, така та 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 там, механізм травми, там всі ці речі тобі доповідають. Тому неоднорідна ситуація. І, ну, але от мені сподобалася дуже сильно така відкрита комунікація. Тобто, нам до, до на точках евакуації, де ми працювали, ми досить швидко налагодили між екіпажами злагодження. Бо кожен екіпаж стоїть під свою, свою, там, свій підрозділ, але буває ситуація, коли вивозять або багато, або вони поїхали, ще привезли їх хлопців. Ну, от і, такі речі. і обмін досвідом також. Ну, я питаю, тому що просто ну, знову ж таки різний чув. Тому от і цікава оцінка. Ну, тому що раніше, от, як би сказати, ми пишалися тим, що у нас дійсно там, грубо кажучи, співвідношення на одного загиблого там. 7-8 поранених, які виживають, Ця, це співвідношення зберігається з твоєї точки? О, я не знаю, немає нем, нема доступу до статистики. Ну, Звичайно. Да, і тому ми, мені сказати складно. У нас е, те, ну що... чисто за твоїми враженнями. Ну, ми евакуювали 41 пораненого за цю ротацію, угу. і з них я точно знаю, що, на жаль, загинули двоє. Це от та статистика, яка доступна мені. Про решту, про решту я, ну. Наскільки мені відомо, вони, вони вижили. Але ж це не статистика по фронту. І ви маєте розуміти, що в деяких, на деяких позиціях настільки активні обстріли, що легкі поранені залишаються там, бо немає можливості їх зараз вивезти, і вони стають важкими. У нас були хлопці, яких передавали нам. І я кажу, коли накладено на турнікет, ну ще каже, в сьомий вечора, а вже світанок наступного дня. Ну, тобто весь цей час не могли вивезти хлопця з позиції, бо по позиціям працювали. Тому там казати про компетентність медика це урок досвіду. Про нього писало до американського видання те, що через характер війни і велику кількість артилерійських обстрілів наших медиків треба навчати не тільки базовим протоколам, а пролонгованому до госпітальному догляду. Бо медики можуть опинятися в ситуації, коли доведеться доглядати за пораненим. І довше, не можна... довше, і поза межами своїх компетенцій, бо ти просто не можеш забезпечити наступне плече евакуації зараз. Вот. Ну, але загалом ще немає повного забезпечення базовими знаннями, тому говорити про якісь додаткові пролонговані, ну, певно, ще зарано. Є готові медики, вони займаються цим питанням, навчаються. Ще одне дуже болюче питання. Не можу тебе не спитати. Ти звичайно вже не зовсім до тебе, не до твого рівня, тому що ну скажімо, це вже не твоя зона відповідальності, безумовно. Але ну нам е, придеться зустрітися з величезною кількістю людей, які там ну скажімо так втратять кінцівки е, після цієї війни і так далі. Наскільки ти добре оцінює? Ну тобто, у нас в принципі за за часи дуже великомасштабного вторгнення, е, на мій погляд, Україна стала одною з лідируючих країн в плані протезування, в плані таких речей і так далі. Ти чи ти погоджуєшся з тим? От, ти? Ну я, я знаю таку саму інформацію, що все передове воно так чи інакше є в Україні або доступне для поранених хлопців з України. Чи достатня кількість буде? Я не готовий зараз. Але це вже, от, наприклад, в зоні моїх інтересів, ну, не саме протезування, але робота з ПТСР це вже те, що, про що я думаю, зараз, включи е зусиль після післявоєнних. Тобто, так, да, будуть е ампутанти, будуть поранені, будуть травмовані ментально і фізично люди. І нам треба інтегрувати їх назад в суспільство. І це наступний виклик нашого суспільства, і це виклик світового масштабу. До такої війни не було там десятиріччя не було подібної війни в європейській країні. Ну єдине, що от мені цікаво, до речі, чи вплине а, добре, що ми цю тему зачепили. Чи вплине на кількість людей саме з ПТСР, там, з от, подібними речами, Я не пропутантів, звичайно, маю на увазі психологічного характеру, е, проблеми, ну, скажімо так, справедливий характер війни з боку України. Тобто, ну, от, я, наприклад, прекрасно розумію, чому, наприклад, може дуже жорстко крилити американських, британських, наприклад, військових, які воювали в Афганістані, в Іраку, в В'єтнамі, знову ж таки, тому що у них ж була проблема в тому, дуже часто, що вони не до кінця розуміли, а заради чого вести цей двіж? Заради чого гинуть мої друзі? Щоб що? Це ж не моя земля. Ну типу, що я тут, ну не розумієш, так, що так, я маю на увазі? Тут же, по ідеї, такої проблеми, будь немає для наших солдатів, так точно. Угу. Чи ну, от це якось впливає чи ні? От мені просто дуже цікаво, твої. Ну, це також буде дуже суб'єктивно. Тих хлопців, яких хіба що, тобто, коли ти повертаєшся звідси в умовно тилові міста більш спокійні, треба бути освіченою і підготовленою людиною з наявністю критичного мислення, для того, щоб зрозуміти, що. Тілові міста, власне, так і мають жити. Тут мають працювати ресторани, і люди мають відвідувати mm. якісь заходи культурні і так далі. і так далі. А людей це бісить, які приїхали з нуля. Так навіть навіть людей розумних деякий час. Просто я там розумію для себе, що я беру там два дні умовної там підготовки. Я просто залишаюся вдома і там проводжу час з донькою, з собакою, передивляюся там якісь речі, які я хотів подивитися за весь цей час. І це дозволяє адаптуватися. А для когось це прям проблема, і вона не має вирішуватися алкоголем чи наркотиками. Моя відповідь на це буде. Я випадково побачив цей проект. Це, до речі, адаптація американських ветеранів через аутдор активності походи, скелелозіння, каяки, велосипеди, Рушиття. байдарки. І Я думаю, що да, хлопці адреналінові наркомани, хлопці звикли переживати інтенсивні відчуття. Хлопці звикли багато гуляти на свіжому повітрі. Вот назвемо це так, да, назвемо це так, да І от оскільки це з довоєнного життя було основною моєю роботою. Я думаю, що це може бути цікавим інструментом допомоги і інтеграції їх назад в суспільство. А як щодо якоїсь може спортивної програми залучення в якісь... Ну, хоча це ж є в принципі, екстремальні види спорту. Любе кіно, так. Да. Це аудор можуть бути види спорту, командні види спорту, От, ліги. Оце. Командні, командні, а. оце дуже ветеранські ліги. Оце. Ну, я тут завжди У мене завжди були питання до командних видів спортів, тому що все одно базова історія командних видів спорту. Моя зграє проти якоїсь іншої зграє. А, Може тригерити, так? Да? Да. А історія, коли я мандрую світом або долаю перешкоди, які поставив перед мною світ там, по на річці, скеля в лісі. да, тобто не одно. Я більше схиляю до цього. Але командні від спорту також мають право бути хлопцям. Треба зібратися разом. Вони розмовляють однією мовою. І ще одним інструментом цієї розмови може бути гра в баскетбол, хокей, волейбол і так далі. Будь-що. Будь-що, -е Таке ще питання. Тому що, ти знаєш, зараз два. Дві абревіатури, які дуже багато людей почали використовувати, але, на мій погляд, далеко не навіть недалеко, більшість не розуміє, що вони насправді означають. Перше, це ІПСО, але ми не будемо зараз про це, бо без матьюків складно. А друга, власне, ПТСР. Ти як парамедик, дай пару порад людям, звичайним цивільним, тому що зараз ну, велетенська кількість хлопців-дівчат, які воюють, і в них можуть бути ці проблеми, вони повертаються там чи на ротацію, чи там ще як це визначити. Якісь поради. Ну, давай, хоча б спочатку, що таке ПТСР, як це виглядає, бо, бо багато людей там думають, що якщо людина просто нервова, то це вже ПТСР. Понімаєш, а це ж не так. Ну мені складно буде відповісти, бо я не психолог, спілкувати точно так. Да. Але поради, які я можу дати цивільним, це терпіння і розуміння. Бо угу. те, що там переживають хлопці, це справжнє пекло, і вони переживають це задля того, щоб тут було таке життя. Тому перші дні це терпіння. І розуміння. І друге це безпечне середовище. Це легко сказати, складно створити безпечне середовище, де людина зможе розповісти про те, що її бентежить. В сім'ї дозволити зібрати там побратимів з фронту в якомусь безпечному середовищі. Головне це уникати самотнього не, проводження часу разом з якимись там. Бухло так. Да. да, прямо кажучи, так. Да. Якщо там я хочу побути один, і це я б хочу побути один, і випити пляшку горілки. Ну це не зможе ніколи закінчитись конструктивно. Окей, іди, випий з хлопцями, зустрінься своїми, поговори з ними. Хочеш, давай запросимо моїх гості, поговори. Я не можу сказати, що нас там дуже сильно торкається ПТСР. Ми там побували в парі. Підряхали це не можна порівнювати з тим, що відбувається на позиціях. Але тим не менше, от для нас там терапевтичною була після ротації, коли всі зібралися, ми там кілька днів тому і просто провели час неформально. Не там на роботі, коли ти обговорюєш там поранених, то та просто поспілкувався і в якийсь момент. Там окей, безпечне середовище, всі відкрилися, всі назвали якісь речі, у когось безсоння, у когось якісь там спогади, якісь внутрішні питання, чи зробив я вірно, і так далі. і так далі. В скандинавській педагогіці, педагогіці одна з головних інструментів скандинавські педагогіки це бесіда, розмова. Там навіть у фінських школах є в п'ятницю окремі уроки, коли діти просто спілкуються з вчителем. Розмова, терапевтична історія. Психологи розмовляють. Всім сім'ї ти розмовляєш і так далі. Але це має бути безпечне середовище, де ти можеш відкритися і побути там травмованим, слабким, назвати проблему вголос, а не тримати оцей образ там, військового, який От я маю демонструвати саме такі моделі поведінки. На фронті тільки так. Вдома має бути оце безпечне середовище. Mm -hmm. Що це буде домашній стіл з гостями, сплав на байдарках біля вогнища і так далі? Це вже ми будемо створювати. Ми, сім'ї, організації, фонди, люди, суспільства. Mm, да. Ну і е, не можу тебе не спитати, останні твої прогнози, скажімо так, звичайно, з урахуванням всіх там моментів на найближчі місяці. Що буде, як це буде, до чого готуватись людям? Я, мені здається, минулого ефіру я про це говорив. Що одна з моїх мрій, щоб більше ніколи не настало 24 лютого, і я саме про сюрприз, про непідготовленість. Так. Тому коли мене питають, там підуть, не підуть, я кажу, підуть попруть, готуйтесь, воду, їжу, гроші готівкою, павербанки, маршрути від'їзду, мапи. Готуйтеся, підуть. От краще ви потім через два роки подумаєте: о тушонка завалялась. Можна зварити там макарони, аніж це знову у вас викличе 24 <говорити> лютого. Да. і ну для тих людей, які знаходяться в прифронтових містах, там де є загроза. Я розумію, що таке домівка. Я розумію, що таке сім'я, але евакуюйтеся, Якщо ви можете, це дозволить хлопцям робити роботу спокійно. Для наших опонентів немає перешкод стріляти по цивільному населенню. Ских опонентами називаєш ворогів. Ну це да. дуже м'яко тобі я, не здається. Я, я не, не так часто буваю в ефірі, тому да, Я... Та ви просто вибач, не вони краще. не заслуговують такого красивого слова опонент. Ну, да, да. Для, для наших ворогів немає там там вистрілити в цивільне населення, в цивільний їм будинок пофік. і так далі, да. їм пофіг. Але це розв'яже руки нашим хлопцям. Вони зможуть ефективно працювати, знаючи, що їм не треба уникати зустрічі з нашим цивільним населенням і загрози цьому цивільному населенню. Коли я бачу, що військові перервали задачу, бо вивезли цивільне населення, вони герої. А вони Але вони перервали бойову задачу для того, щоб вивезти бабусю, О, яка класно. 5 місяців сиділа в Солударі і чекала, що щось зміниться. І оце, тому евакуюйтеся, Якщо і ви можете, евакуюйтеся. Тут так само, якщо ви трошки пошукаєте, ви знайдете класний волонтерський фонд, класну соціальну службу, вас адаптують, вам допоможуть знайти житло. Це не буде ваше житло, на жаль. Але це дасть шанс потім повернутися в свій там рідний Солодар, Бахмут, і він буде український під українським прапором і далі відбудується. Давайте подивимося. Ну, я дуже часто буваю в Харкові, і там є. Е, Їжджу туди-сюди, і там на в'їзді в Харків з київської сторони є будинок, який потрапив снаряд. Так, так, так. Він так. вже відбудований. Він там вже євровікна, все. Да, все буде, так. але ну дайте попрацювати людям. Будь ласка, так. Дякую тобі дуже за твою роботу і твоїм всім побратимам, посестрам з вашої тактичної групи Північ. Дуже дякую за те, що ви робите. Це дуже важливо. Я не знаю, тут якісь зайві слова говорити, тому що люди, які кожен день реально на передовій вивозять поранених, ну що тут треба говорити. Дякую вам дуже за вашу роботу. Це, напевно, я дуже сподіваюся, що всі ви будете після і ще до кінця війни, відмічені там всіма високими державними нагородами, там лята поля, премії, шмемі, і все, що ви самі забажаєте. Головне відчуття того, що без вас цієї перемоги точно не буде. Дякую, що запрошуєте. Це також безпечний простір, поговорити. Ну, Я дуже радий розуміти. його надати, да. якщо є така да. можливість. Да. Влад Чимаченко, тактична ініціатива Північ. Не забувайте підписатися на їх сторінку, обов'язково допомагайте. Тому що, ну, окрім зброї, Повірте, турнікет нічим не менш важлива історія, ніж дрон, рація і будь-що інше. Тому підписуйтесь на сторінку тактичної групи Північ і допомагайте їм теж. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.